Свідомі українці проти мовного закону. У п'ятницю 31 серпня Національно-патріотичні сили Слов'янська пікетували будівлю міської ради. Акцією протесту вони висловили своє «ні» ухваленню Слов'янською радою рішення про реалізацію закону України про основи державної мовної політики. Не можна терпіти вже дії влади, які абсолютно русифіцірують і не тільки Донбас, який і так зрусифікований, але і центральну, і західну Україну. І шкільна освіта, на думку протестуючих, також не дає можливості вивчати українську належним чином. Якщо в центрі взяти, то українська мовна шкіла була от у нас ще з статусом українськомовної перша школа, але після прийняття цих законів вона вже отримала статус російської мовної школи. До сесійної зали пікетувальників не пустили, натомість національно-патріотично налаштовані слов'янці обіцяють протестувати і надалі. А 30-та сесія міської ради, незважаючи на протест, таки ухвалила проєкт рішення про реалізацію закону України про засади державної мовної політики на території міста Слов'янська. Також депутати погодилися передати регіональний ландшафтний парк «Слов'янський курорт» у відання Донецькій обласній раді. Більше далі.